5 поранених бійців ЗСУ на фронті. Від важкої артилерії бойовики перейшли до провокаційних обстрілів зі стрілецької. Останні 3 дні на Авдіївській промці, на щастя, вже не чути важкого калібру, натомість диверсійні групи ворога дошкуляють. Підходять майже у притул, поливають вогнем наші позиції і швидко зникають, найчастіше з втратами. З промки репортаж нашої знімальної групи. Ну дивіться, ми ж так ящик поставили, на цей ящик можна от так три переставити. Контрактник 72-ї бригади на позивний «Гоблін». До війни тримав в руках лише будівельні матеріали. Він будував у Києві та за кордоном. Нині застосовує знання на промці. Каже, життя бійця залежить напряму від того, як збудоване укріплення. Не так поставиш і від цього ящика жодної користі. Такий ящик стоїть поперек, якщо попадає сюди пуля, то хтось вона не пройде. «Гоблін» стоїть на позиції, де не бувають навіть монітори ОБСЄ. Між ворогучими сторонами відстань 70 метрів. Швидко перебігти, тому що там снайпери. Ми зараз просуваємося довгими лабіринтами промислової зони. На годиннику приблизно 11 ранку. Вже чули, як працює ворожа артилерія. Наш провідник на промці – боєць на позивний «Каліна». 8 часов вечора. Перші з бліндажа і стрілкотньою, із пулемета ПКМ, і утес. По стінах прицельно. «Каліна» розповідає про недавній бій. Тоді був поранений його побратим. На щастя, бійця вчасно доставили до лікарні. Ну, ми відпору не давали. Чому? Перемир'я не можна. Було 3 приходи. Один, правда, за стіною. Оце один приход, і це другий приход. Прямою наводкою. А тут частенько працює ворожий танк, розповідає боєць. І снайпери б'ють великим калібром. Це наслідки роботи панцерника. Слава Богу, тут не було. На посту були хлопці, але не б'ємо, поспускалися вниз. Хорошо обійшлося, без жертв, без травм. Війна війною, а обід за розкладом. Вахта кухаря Леоніда Шестакова дуже рідко буває такою спокійною. Бувало, після бою разом з макаронами із його кастрюлі побратими виловлювали ворожі осколки чи рикошетні кулі. Тут він вже 9 місяців. Кожен день обов'язково, що була для хлопців юшечка. Відколи Леонід Шестаков став куховарити для роти бійців, зізнається, почав розуміти жінок. На кухні часом важче, ніж в окопі. Навіть я таке говорив. Що ти там такого зробила? Їсти? Я дуже сильно жінок розумію і всім передаю привіт. З Авдіївки Дмитро Мороз, Андрій Романок, Віктор Мойсенко, Спецкор 2+2.